Свіжий номер «Прибузької зорі» друкується в четвер, після чого одразу до читачів-передплатників. Один із них – частий гість редакції, вчитель історії села Гвардійського. Олександр Атаманчук каже, передплачує газету щороку. Газета потрібна, тому що жителі повинні знати, що відбувається в районі, жителі повинні знати, що відбувається в громадах, безпосередньо в кожному населеному пункті. Олександр Атаманчук ще й активний дописувач. Сьогодні він приніс 15-те оповідання про Фольштин. Так звалося раніше село Гвардійське. Дуже колоритні і спогади, і матеріали історичні про Штинський Рим. І ми хочемо, щоб жителі нашого району знали про історію своїх населених пунктів. Оповідання на основі історичних фактів вичитує кореспондентка Тетяна Слободянюк, журналістка з понад 30-літнім стажем, в роботи в газеті «Подільські вісті», лауреат всеукраїнського конкурсу журналістів «Українська Мадонна», лауреат Хмельницької міської премії імені Богдана Хмельницького і обласної імені Якова Гальчевського. Професія журналіста передбачає дуже бережне ставлення до авторів, тому що якщо будеш тут наліво-направо рубати шашку, і лишишся одна. Я хочу зараз поламати якусь такий стереотип, що в глибинці живуть трударі, соціально стурбовані, в глибинці величезний пласт інтелігенції, яка в собі має величезні духовні насамперед знання, знання краєзнавства, які збудовані на любові до цього краю. Тетяна Слободянюк та редактор Світлана Волкова – два кореспонденти, які забезпечують контент газети. І не тільки це, каже Тетяна Слободянюк, бо часто треба і їздити селами в пошуках матеріалів, і вичитувати газету, і верстати. Це дуже цікаво. Ти цим розширюєш якісь власні уявлення про себе навіть, про свої можливості. Сьогодні «Прибузька зоря» – тижневик на 8 сторінках, як і більшість районок області, каже редактор Світлана Волкова. Тираж у нас порівняно невеликий, трохи більше тисячі, але ми працюємо над цим щодня, збільшуючи тираж. Слава Богу, він у нас не падає, у нас тільки він зростає. Хай на кілька примірників, але це все одно не мінус, а плюс. На першій шпальті газети про наболіле і актуальне, каже Світлана Волкова, і обов'язково програма телепередач, поради садівників-городників, медиків, оголошення читачів та вітання з урочистими подіями. Та все це більшість підписників, розповідає редактор, читають у другу чергу, бо починають із іншої рубрики. Гороскоп. Чомусь люди дуже часто починають саме з нього читати нашу газету. Друкувати те, що цікаво читачам, вимога часу, каже редактор. Нам надали можливість самим планувати свою роботу, самим вчитися заробляти, для того, щоб розвиватися і функціонувати, мати певне майбутнє. І Тетяна Слободянюк, і Світлана Волкова – нові працівники газети. Найдовше тут працює бухгалтер. За 28 років, каже Наталя Гунько, змінився не один десяток працівників, які пішли на пенсію, а молодь – в обласні чи всеукраїнські газети. Прийти, скажімо, з села в кірзових чоботях, щоб зібрати матеріал, донести до людей – це старт, це не в босоніжках по місту. У «Прибузької зорі» досі немає сайту. Редактор каже, не переформатується в електронний ЗМІ, бо хочуть зберегти друковану газету. У нас в редакції навіть зберігаються підшивки із 66-го року починаючи. Воно є безцінне. Ми, коли їх перегортаємо, ми бачимо титанічну працю наших попередників. Чи побачать таку працю в інтернеті колись наші наступники? От в чому питання. Світлана Поробок, Олександр Гришевський. Новини «Поділля Центр».